на 60, 50 і 40 мільйонів гривень. Цифри округлені. У трьох достойників є два варіанти. Сплатити, відповідно, 60, 50 і 40 мільйонів, і справа, згідно закону, буде закрита. Або отримати 3 роки тюрми. И прямо сейчас с нами на связи народный депутат, член парламентского антикоррупционного комитета Юрий Деревянко. Юрий, добрый вечер. Добрый вечер. Юрий, очередные дела ГПУ против депутатов, теперь за неуплату налогов. Ваш прогноз, чем это закончится, завершится? Ну, мой прогноз, первое, что это не прогноз, а мое утверждение, что это чистый пиар, который генеральный прокурор сейчас здійснює. Тому що, мабуть, немає чим відвітувати більш-менш реальними якимись справами, тому і наголошує про якісь чергову неторканність, чергових депутатів буде знімати. Я взагалі вважаю, що це якась неадекватна ситуація, коли президентська команда і президент блокує і затягує внесення змін до Конституції щодо скасування неторканності в цілому. Тому я виступаю і партія «Воля», яку я представляю в парламенті, виступаємо за скасування повної депутатської недоторканності, і тоді не буде цих дискусій і спекуляцій на темі того, що знімати недоторканність чи не знімати. Це перше. Друге. Коли ми говоримо про те, що не вистачить 300 голосів, але це голосування обов'язково має відбутися. Є другий законопроект, який дає можливість пришвидшити і спростити цю процедуру зняття недоторканності. І коли генеральний прокурор говорить про те, що якісь є там суми чи цифри чи тих чи інших народних депутатів, то він має цю роботу робити тихо, а не оголошувати заздалегідь, що він там буде робити. От НАБУ порушило кримінальні справи, займається. Якщо подання буде у Верховній Раді, будемо голосувати. От. А все інше це виглядає як піар. Я, до речі, зареєстрував постанову про звіт генерального прокурора, тому що вже майже рік минув з того часу, коли він на посаді, і треба зрозуміти, чим останній генеральний прокурор кращий від його попередників, які президент Порошенко призначив після Революції Гідності, які, в принципі, не те, що не боролися з корупцією, а практично кожен з них намагався в свою чергу її майже очолювати. Тому треба зрозуміти, що відбувається зараз через звіт, а потім давати оцінку тій ситуації, яку ми маємо. Юрій, спасибо большое, слышали вашу позицію. Юрій Деревянко був з нами на связи, народний депутат України. От зараз у нас меньше 5 минут до окончания эфирного часа, поэтому чуть больше минуты для каждого. Игорь.